Доброго вечора. Рада вітати усіх, хто у цій порі з нами. Сьогодні в акцентах будемо говорити про національно-патріотичне виховання. І до розмови я запросила таких співбесідників. Це директор департаменту освіти та гуманітарної політики Марина Бакланова і депутати Черкаської міської ради від фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олексій Мельник і від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Максим Шило. Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Доброго дня. Я думаю, що, в принципі, тема ця не нова, але ми вирішили до неї повернутися, оскільки департаментом освіти та гуманітарної політики розпочато розробку концепції національно-патріотичного виховання в Черкасах. Чому взагалі виникла актуальність от створення такої концепції, пані Марино? На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про освітні навчальні заклади, і загальноосвітні, і дошкільні, і позашкільні, то національно-патріотичне виховання, як на мою думку, його розвиток і реалізація відбувається на найвищому рівні. Є у нас численні програми, зустрічі з воїнами АТО, волонтерська допомога, різноманітні проекти. У нас навіть є цілий позашкільний навчальний заклад «Клуб юних моряків», який реалізує якраз військову, ну, складову патріотичного виховання, військово-патріотичне виховання. Але, на мою думку, на сьогоднішній день питання національного патріотичного виховання – це стратегічне питання. І ми маємо говорити не тільки про виховання учнівської чи студентської молоді, а навіть давайте говорити про виховання дорослих, про формування дійсно концепції в нашому місті, яка дозволить займатися, наприклад, громадянським вихованням, яка дозволить звернути увагу на героїко-патріотичне виховання всіх членів нашого суспільства. Наскільки мені відомо, ви запрошуєте людей до широкого обговорення і участь у розробці цієї концепції можуть брати не лише депутати, а це може бути громадськість, жителі нашого міста, можливо, педагогічні працівники, так? Безумовно. Якраз користуючись нагодою, шановні містяни, запрошуємо вас взяти участь у роботі групи, яка буде займатися розробкою концепції національно-патріотичного виховання у нашому місті. Для того, щоб охопити і різні верстви населення, для того, щоб почути думку кожного, хто хоче вплинути на процес створення концепції, на процес розвитку національно-патріотичного виховання в нашому місті. Скажіть, будь ласка, вже є якась певна реакція від громадськості? Можливо, хтось вже виявив бажання брати участь у роботі цієї групи? Декілька громадських організацій виявили бажання. Крім того, якраз депутати Черкаської міської ради, які активно співпрацюють з департаментом у цьому напрямку. Максиме, чому ви вирішили співпрацювати в цьому напрямку? Наскільки для вас це є такою цікавою і близькою, можливо, по духу роботою? Власне, окрім депутатства, я є членом припартійної громадської організації «Сокіл». Це молодіжна організація, яка саме базисним ставить національно-патріотичне виховання. Зокрема, це і історико-пропагандистські заходи, спортивно-вишкільні, культурно-масові, а з початком українсько-російської війни це і волонтерський напрямок розпочався. Але зазвичай всі заходи, які ми проводили, вони покладалися на наші і фінансові розрахунки, і виключно на наші ресурсні матеріали. Тому ми вважаємо, що дана програма повинна, по-перше, допомогти таким організаціям полегшити свою діяльність і, зокрема, ввести всю цю роботу в напрямок державного русла і на місцевому самоврядуванні. Олексію, чому ви таку ініціативу теж виявили? Ну, дивіться, перш за все, я вважаю, що саме ця програма і основним її таким лозунгом ми повинні розуміти, що це виховання. І виховання справді не лише, як зазначила Леонідовна, молоді, дітей, а виховання всього суспільства в цілому. Тому що саме патріотизм, він повинен базуватися на якомусь правильному відношенні до природи, правильному відношенні до навколишнього, до ближнього. Тому, коли, ви знаєте, прогулюючись в парку і
іноді задаєш собі питання, ну, а чому саме, ну, там, через метр ж є смітник, ну, чому саме тут, ну, як це можна було не донести? І відповідь дуже проста. Відповідь в тому, що саме от патріотизм, саме патріотичне виховання, воно повинно бути на рівні не лише там знання гімнів, державних символів, а на рівні, ну, як кажуть, любові, відношення до своєї країни, до того місця, де ти живеш, до того ближнього, з ким ти живеш. І тільки тоді, ну, як кажуть, відійде саме ця поговорка, як кажуть, моя хата з краю. Тільки тоді ми забудемо, що справді, якщо це мене не стосується, то це не моя проблема. Коли ми об'єднаємо розуміння патріотизму в цілому, не лише на якихось там святах, заходах, чи в той час, коли, наприклад, лунає гімн, було 1 вересня, да, ми прийшли привітати в школах. І коли ти приходиш 1 вересня, дійсно приємно, що більшість співають. Ну, повторюють ці слова і знають, але деякі в цей час, ну, розмовляють, вирішують свої питання. І повірте, серед дорослих велика кількість тих людей, навіть більша, кількість серед дорослих, які відволікаються в цей час, коли їхні діти, ну, наприклад, там стоять, тримаючи руки там на серці. Звичайно, діти, вони, як кажуть, дивляться на своїх батьків і десь там вчителі їх навчають через призму патріотичності, як потрібно себе поводити. Але батьки – це є приклад для дітей найбільший в їхньому житті. Тому от суспільство в цілому, і десь потрібно починати не лише з дітей, а з дорослих, виховуючи в них саме не патріотизм, а любов до того, до тої країни, де ти живеш. Дуже відомий педагогічний вислів, звернений до батьків, не намагайтеся виховувати дітей, виховуйте себе. Все одно діти будуть схожими на вас. І дійсно, тільки що Олексій розказав про ту, на жаль, прикру тенденцію, коли ми на урочистостях, на якихось святах бачимо, що більшість дітей знають гімн, виконують його. А більшість батьків в цей час дозволяють навіть собі навіть розмовляти. Але давайте подумаємо, все-таки патріотизм – це дійсно набагато глибше питання, ніж, наприклад, виконання гімну. Це питання, коли ми говоримо погано про свою державу, наприклад, перебуваючи за кордоном. Коли ми критикуємо сусідів, коли буваємо в гостях у друзів. Розумієте, європейські традиції, вони якраз свідчать про те, що там довготривалий період виховувалося розуміння того, що держава, країна – це твоє. Не просто квартира чи будинок обмежена парканом – це твоє, а все інше – це вже чуже, це не моє. І не треба його поважати, можна дійсно смітити, можна говорити погані слова, коли за тобою там не спостерігають твої батьки або родичі. Да? Тобто дозволяти собі невиховане ставлення до всього, що тебе оточує. Як на мене, то це має бути дуже глибоко в свідомості, навіть підсвідомості, щоб людина розуміла, що парк – це так само моє, що, скажімо, там той же самий пагорб слави чи пам'ятник воїнам, які загибли за незалежність нашої держави, це так само моє. Чи ліхтарі, я перепрошую, які встановили на тому ж самому пагорбі слави, витративши немалі кошти через місяць жодного цілого ліхтаря. А освітили для того, щоб це дійсно була, ну, якесь знаменне місце в місті Черкаси, щоб можна було його побачити з різних сторін, бо воно на підвищенні, і зробили гарну підсвітку цьому всьому. Пропрацювали місяць, ну, півтора від сили. Тобто, знов-таки, ми говоримо про більш широке сприйняття самого терміну патріотизм. І, знаєте, оцей поширений вислів в останні роки, що, можливо, патріотизм більше проявляється в тому, що ти виконав сміття у смітник, повсякденних, не через прапорець на машині чи одягнену вишиванку. І це є правильно. Я вам скажу більше, що, ну, насправді достатньо останнім часом, після Революції Гідності, я б навіть назвав би слово «стало модним».
Саме жовто-блакитні стяги, саме вишиванки і так далі. Тому ви дуже правильно підмітили, що показник патріотичності – це не є вишиванка і це не є стяг в машині, це є відношення і розуміння того, як ти до цього відносишся, наскільки ти глибоко переймаєшся тим місцем, де ти живеш, тим містом, тою країною. І оце і є основна суть патріотизму. Ну, є просто зовнішні ознаки, а є внутрішні ознаки. І мені здається, що коли на тих самих урочистостях або в час якихось там родинних свят ми одягаємося в наше традиційне вбрання, в цьому немає нічого поганого. І те, що ми призвичаємо до цього дітей, те, що все-таки вони розуміють, що, є, що вишиванка – це не просто одяг, це глибоке символічне, скажімо так, вбрання, в якому кожна, вибачте мене, стежечка, смужечка, вона має свій сакральний зміст. І той самий захист, і ті самі символи, які там, скажімо так, захищають наше здоров'я чи навіть життя. Тобто, треба до всього цього ставитися виважено і з розумом. І розуміти, що це формується не за день, не за два. 25 років вже наша нація, так сказати, піднімається з колін і намагається бути свідомою, незалежною, патріотичною. Але все-таки от на рівні нашого міста хотілося б дійсно випрацювати такий документ, таку концепцію, яка допоможе всім нам разом працювати над підвищенням навіть тієї самої громадянської свідомості. Навіть громадянське виховання, воно також є складовою національно-патріотичного виховання. Тобто працювати в цьому напрямку. І ми знов-таки повернемось до питання зміни свідомості, якщо ми говоримо, що люди часто відчувають себе в опозиції до держави, не ототожнює себе з державою, а в принципі то всі ми є представниками держави і обличчям держави. Чомусь от у нас дійсно, не знаю, чи це якась така риса ментальності української, що ми, можливо, більше критикуємо державу, ніж її любимо. Знаєте, от все ж таки, чисто по-людськи, от як ви вважаєте, в який спосіб цю свідомість можна змінювати? Це мають бути якісь такі виховні моменти, це мають бути, можливо, моменти покарання за якісь дії, за аморальні вчинки, за те ж саме сміття, якісь штрафи. От ви все-таки до чого більше схиляєтесь? В першу чергу, вважаю, що це шлях відкритості, діалогу, шлях показання лідерських показників. Наприклад, коли ти приймаєш в своє середовище нову людину, яка не знайома з вашою ще діяльністю, то з часом, коли ти є відкритися людиною, коли ти доброзичливо до неї ставишся, коли ти показуєш, що це цікаво займатися цим, пояснюєш сенс цього, то людина сама зацікавлюється. Коли людина, наприклад, отримує певну подяку за це. Навіть той же маленький спортивний турнір, і коли дитина нагороджена за нього, то вона відчуває, що це не дарма було зроблено, що їй зацікавило це, і вона може надалі цим займатися. Тому, в першу чергу, тільки шляхом відкритості, діалогу, правильного виховання ми зможемо максимально долучити молодь, зокрема школярів, студентство, до програми національно-патріотичного виховання, до українського єдиного суспільства. А як тоді охоплювати не школярів і не студентів, а більш старше покоління? Ну, хочу зазначити, у нас в організації є вже молоді люди 31 року, які приходили ще хлопцями то спочатку незалежності України. І вони надалі продовжують займатися цією діяльністю, тому що вони відчувають, що наша організація – це одне ціле, це одне ядро, яке буде в майбутньому один одному допомагати. Зокрема, коли розпочалася Революція Гідності, то сотні хлопців з різних куточків України приїхали в Київ і створили свою чоту самооборони, яка тримала певні рубежі в Києві і проявила себе доволі хоробро. Тобто все ж таки треба бути прикладом для наслідування, так, і тоді чергу, треба коло цих людей буде розширюватися. Собі вибудовувати лідерські позиції і максимально витягувати людей з вулиці, з цієї пустоти до себе, до активності, до громадської діяльності.
Ви знаєте, нещодавно, я перепрошую, да, у нас було чергове зібрання, ми партійна організація, ну, досить часто проводимо величезну кількість заходів і для дітей воїнів АТО, безпосередньо для дитячих будинків. І я вам хочу сказати, що повинен пройти якийсь певний час. По-перше, для того, щоб, ну, ви зазначили самі, ми досить молода країна, і повинен пройти час для того, щоб слово «модна тенденція», те, що я казав там про стяги, про вишиванки, переросла в нормальне. Для того, коли йде людина в вишиванці, то ми на нього не дивилися, як, ну, як на диковинку, а ми, ну, як, ну, зазвичай, як це було, ну, як стиль життя, як бажання, яке не викликає там зайвих поглядів і не привертає до себе увагу. Тобто ми повинні звикнути саме до того, що в нас там на будівлях вивішувати державні прапори, це нормально, що всі, будемо так говорити, відношення до слова патріотичності, все, що в нього він в себе включає, то це нормально. Тобто це не викликало якусь диковинку. І ми не соромилися там той самий гімн співати разом з усіма. Але перш за все, що в цьому часі, який пройде, ми не повинні, ну, як кажуть, втратити саме оцю хвилю зацікавленості до цього, щоб це не було тільки лише замилюванням очей в якусь дану ситуацію, да, як нам там нав'язують, у нас іде війна чи ще якісь, і ми зараз повинні збирати кошти. Пройшли якийсь час, і де всі ці збирачі коштів, і де всі ці люди, які, ну, так тоді яро, майже щодня на кожному перехресті збирали кошти для воїнів АТО, і де якесь розуміння, куди ці кошти пішли. Тому, щоб оця хвиля модного не відійшла, як просто дань моді, ми віддали і закінчилося, а щоб ця хвиля, яка зараз триває, модного, переросла як в нормальне, звичайне, постійне якусь таку атмосферу. І насправді, до чого хочу сказати вам, що от на останньому зібранні партії «Батьківщина», ви знаєте, я почув таку дуже цікаву фразу, що людина не може дарувати кохання, так, не може дарувати якихось позитивних емоцій іншій людині, не маючи лише однієї умови. Умова заключається в тому, що, перш за все, ти повинен любити себе, ти повинен розуміти, що ти успішний, що ти щасливий. І, як кажуть, не, ну, може, не нагружати на себе лишньої такої от інформації, що все погано, всі погані, держава погана, влада погана, там президент не такий, ну, всі не такі, депутати завжди не такі. І ви знаєте, коли я майже щодня перебуваю в себе на окрузі. І майже щодня спілкуюся з людьми. І досить часто я чую саме ці, що всі не такі. Я задаю питання, а де ви були, коли ми, наприклад, там неділю займалися обрізкою цих кущів? Я, мої друзі, активісти, мешканці сусіднього будинку, де саме ви перебували? Ви бачили, що різ? Так, я проходив мимо вас. У вас був час, щоб підійти? Так, був. Чому ви не підійшли? І, ну, ви ж зрізали, то навіщо мені туди підходить? То ви ж проживаєте в цьому будинку. Я взагалі проживаю в іншому місті, в іншому будинку, але я показую своїм прикладом свої роботи, своїми друзями, колегами. І так само ми, наприклад, там партію «Батьківщини» прибирали набережну, спуск до Дніпра, яка є закинута біля Повербовецького в кінці. Да, то мені було дуже приємно, що нас підтримало дуже велика кількість і мешканців, і людей, але ж ходять цією дорогою і користуються цим пляжем набагато більша кількість людей. І чомусь їм, ну, їх влаштовує саме той безлад, той смітник, через який вони ходять. І ніхто... Можливо, їх і не влаштовує, але вони перекладають цю відповідальність на когось іншого. Я тільки і хотіла зараз сказати, що, можливо, це дуже голосно буде сказано, можливо, це дуже ідеалістичні прагнення, але, як на мене, то головною метою саме реалізація концепції, яку ми зараз формуємо, є все-таки формування свідомого громадянина нашої держави, який буде розуміти, що від нього залежить все. Насправді все. Те, що знаходиться в його квартирі чи в будинку, те, що знаходиться на його вулиці, те, що знаходиться в його місті, які у нас умови в парках. Треба розуміти, що не прийде, от всі так чекають, давайте говорити відверто, Європа прийде, нам допоможе.
дійсно прийде і допоможе. Але тоді, коли побачить бажання щось змінювати, робити для своєї країни, для свого міста, у наших людей. Треба розуміти, що те, що відбувається сьогодні з тобою, з твоєю родиною, з твоїм містом, з твоєю державою, все це залежить від тебе. І треба розуміти, що лише після того, як кожен з нас візьме відповідальність на себе за те, що відбувається на його робочому місці, в його особистому життєвому просторі, в усій державі, в нашому місті, зокрема, лише після цього ми будемо мати якісь позитивні зрушення і позитивні зміни. І слава Богу, що на сьогоднішній день я це бачу в нашій учнівській молоді, в нашій студентській молоді, громадські організації, які співпрацюють, в тому числі з департаментом, ті ж самі от літературні сцени, які, до речі, буде і на День міста, ті ж самі там якісь розмовні, літературні проекти, творчі проекти, культурно-містецькі, спортивні, розважальні. Тобто треба розуміти, що ніхто не прийде і не зробить краще зі сторони, з боку. Лише ми сьогодні, завтра, учасники того процесу, щоб зробити наше місто, нашу державу кращою. І мені дуже приємно, що на сьогоднішній день от у нас, наприклад, працює Учнівська міжпарламентська асамблея. Її активісти долучаються і до різноманітних заходів, і до виховних в тому числі. Але мені приємно, що вони виростають у активних людей, активних членів нашої громади і реалізують уже проекти на рівні нашого міста. Я хочу додати, що от сьогодні Максим зазначав, що було б непогано, якби і держава долучалась, можливо, до фінансування якихось проєктів. Але якщо ми говоримо про національно-патріотичне виховання, то, в принципі, тут є різноманітні форми і способи, як впроваджувати ці ідеї без якогось грандіозного фінансування, скажімо. Ну, ті ж суботники чи якісь культурно-мистецькі заходи, про які ви згадали, вони не потребують якогось спеціального фінансування, ну, можливо, там якісь подаруночки дітям для того, щоб вони пораділи і було якесь заохочення. Але, в принципі, все залежить від ініціативи людей, мабуть, і від бажання встати з дивана, десь щось зробити спільно зі своїми сусідами, друзями, чи, можливо, і незнайомими навіть людьми. Ви знаєте, останнім часом я спостерігаю дуже таку цікаву тенденцію, саме по проведенню заходів, фестивалів в місті Черкаси, так як досить нещодавно став заступником дирекції парків, і, як кажуть, безпосередньо переймаюся саме і займаюся організацією цих всіх, будемо так говорити, заходів, фестивалів, то я вам хочу сказати, що величезна кількість людей, які мають бажання, мають велику підтримку серед волонтерського руху, велику підтримку, коли ми надаємо, як кажуть, цьому якусь саму мінімальну розкрутку, там, запрошуємо вас прийняти участь там, в тому благодійному проєкті, то відгукується велика кількість людей, велика кількість і інвесторів, і спонсорів, які готові перекривати якісь там затрати. І це навіть не лише мінімальні затрати. Це дійсно дуже цікава така у нас є річ, як громадський бюджет. Так? То от саме на кшталт громадського бюджету є люди, які виділяють кошти під час, наприклад, деяких заходів. У нас там розігрувалися якісь громадські проекти, ідеї на реалізування ідей різним. І у нас Аня Тарапата от недавно виграла це на пляж зробити тротуарну доріжку для того, щоб на пляж могли під'їхати люди на інвалідних візках. Для того, щоб можна було пройти людям, в яких є певні якісь, як правильно, обмежені фізичними можливостями. Да. Тому саме таких людей, при всьому при цьому, що я хочу зазначити, що Аня Тарапатова, вона взагалі переселенка. Це людина, яка нещодавно приїхала в місто Черкаси і на сьогодні вже не просто, як кажуть, допомагає місту, а це та людина, яка своїм прикладом показує, що нема значення, в якому ти місті знаходишся. Чи це Київ, чи це Черкаси, чи це Донецьк. Саме головне, що ти в душі українець і ти розумієш, що все це Україна і ти готовий допомагати в будь-якій ситуації, в будь-якому місті, будь-яким проєктам. І я вам хочу сказати, що величезна кількість тих проєктів, фестивалів відбувається
покладається саме на волонтерських засадах, саме на розумінні патріотичності, і всі вони якось спрямовані комусь допомогти. Це дуже приємно. Вже спливає час нашої розмови. Я хочу нагадати телеглядачам, що Департаментом освіти та гуманітарної політики розпочато роботу з розробки концепції національно-патріотичного виховання. Якщо хтось, хто сьогодні нас бачив і чув, захоче теж долучитися до цього процесу, куди можна звертатися? На сайті нашого департаменту є електронна адреса фахівця, який займається збором пропозицій, формує робочу групу. А так безпосередньо можете звертатися до департаменту. Я вам дякую за цю розмову. Будемо сподіватися, що попереду цікава і, головне, плідна робота, результати якої будуть відчувати всі черкащани. Дякую, шановні телеглядачі, що цей час ви провели разом з нами. До зустрічі в ефірі. Дякую вам.